день задався з самого ранку, задзвонив будильник. День розпочався позитивно, радісно, весело. Значить, о 7:00 ви увімкнули телеканал «Буковина» і розпочали свій день разом із Павлом Тодоровичем, Наталкою Ченківською і всією невгомовною командою ранкового шоу «Доброго ранку, Буковина». Ще кажуть, що найміцніший сон настає після дзвінка будильника о 7:00 ранку. Але з нами ви точно не заснете, адже в нас зарядка. Потім цікава інформація в рубриці «Зелена аптека», яка не залишить вас байдужими. Байдужими, так. Обов'язково. А потім ми побалакаємо в традиційній рубриці «Добалакались». Як завжди, наші гості – це найцікавіші та найкреативніші люди Буковини, які точно вас зацікавлять та заінтригують. Так. Налаштовуйтесь на гарні і добрі емоції, додавайте до нашого телеранку свій позитив, але подалі в нас інтерактив. Так, а тему підказує саме життя. На дворі весна. В принципі, кожен по-різному сприймає. Хтось нарікає на дощ, а хтось тішиться довгоочікуваному весняному теплу. До речі, за хештегом «Весна в душі», ви можете, які ви бачите на своїх екранах, ви можете викласти свої фото в мережі Інстаграм. Так, фото, яке передає настрій весни. І протягом ефіру ми будемо переглядати та коментувати саме ваші світлини. Знайдіть хвилиночку, збирайте свої емоції і передавайте їх нам, передавайте нам свій позитив. Що ж, Павло, 5, 4, 3, 2, 1, поїхали. Вперед! Знаєте, у багатьох фітнес-центрах представлена програма групових занять із загадковою назвою «Пілатес». Що таке пілатес і які його принципи? Як за допомогою даної системи знайти бездоганну форму і зміцнити своє власне здоров'я? Зараз ми вам розкажемо. Розкажемо вам із задоволенням. По-перше, пілатес – це система фізичних вправ, створена німецьким лікарем Йозефом Пілатесом в першій половині ХХ століття. У дитинстві Йозеф був кволою і дуже хворобливою дитиною. Подорослішавши, він вирішив кинути виклик своєму фізичному стану і розробив індивідуальну програму фізичних вправ. Завдяки своїй методиці Йозеф Пілатес в короткий термін перетворився з фізично нерозвинутої дитини чи юнака в міцного атлета з сильним здоров'ям. Далі, натхнений своєю особистою перемогою, Пілатес створює цілу систему вправ, яка використовується як реабілітація для солдатів під час Першої світової війни, а також в процесі підготовки до виступів знаменитих атлетів, циркачів і діячів мистецтва. Проте в нашій країні про Пілатес дізналися вже близько 21 століття. Не раніше. Так, тому що про пілатес і я до недавнього часу зовсім нічого не чув. Вважається, що основним принципом пілатесу є дихання. Перед початком практики, перш за все, необхідно навчитися правильно дихати. При правильному диханні людина, напружуючи черевну зону, прагне розкрити грудну клітину по максимуму, забезпечуючи не лише достатнє насичення організму киснем, а й зміцнення міжреберних м'язів. Взагалі, це дуже цікаво, правда? Так. І кажуть, що користь пілатесу для організму взагалі неоціненна. Заняття, що складається з плавних рухів, розтягують, зміцнюють м'язи, досягаючи узгодженої діяльності всіх відділів організму. На відміну від інших напрямків, пілатес задіює не тільки великі, а й більш дрібні м'язи, які найчастіше залишаються бездіяльними при звичайному занятті спортом, як ми звикли в спортивному залі, всі так налягають на прес, на присідання. До речі, про показники, то в пілатесі такі показники, як швидкість і інтенсивність виконання вправ, не мають абсолютно ніякого значення. От, тому що головне – якість виконання, яка гарантує відмінний результат. Система підходить для людей, що мають абсолютно різну ступінь фізичної підготовки. Тобто можна бути непідготовленим або починаючим спортсменом, займатися пілатесом, і в тебе гарантовано не буде ніяких втрат. Це дуже, дуже корисна інформація, тому що знаю по собі. Приходжу в зал, займаюся так інтенсивно 2 години плюс-мінус,
І на наступний день просто... Не можеш ходити. Так, така кліпатура, просто жах. І це велика перевага пілатесу. Що ж, сьогодні ми пропонуємо, щоб наші глядачі випробували на собі пілатес в якості ранкової зарядки. Спробуйте. І обов'язково напишіть про свої враження нам в соціальній мережі. Або в Інстаграм, або на Фейсбук. Тож приступаємо до ранкового заняття з пілатесу. Вставайте з своїх ліжечок, потягуйтесь і повторюйте рухи за нашими тренерами. А ми разом з вами. Отже, сьогодні ми пропонуємо вам виконати заняття у досить повільному темпі у супроводі приємної музики. Рухи не складні, але ви відчуєте неабияке навантаження на всі групи м'язів. Опускаємося вниз, плавно виконуємо усі рухи. Намагайтеся дістати носочки. Піднімаємося вверх. Спина, плечі, шия і голова. Чудово. Опустімося вниз. Зверніть увагу на положення наших інструкторів. Тягнемося вперед за руками. І опускаємося вниз. Ще раз вперед і назад. Повторимо ще кілька разів цей рух. А тепер відводимо по черзі праву та ліву руку назад. Ще раз вбік. Повертаємося вперед. В інший. Молодці. Наступний рух пропонуємо вам. А руки витягнуті вперед, опускаємося вниз. Витягуємо руки назад. А тепер повільно піднімаємося вперед, тягнемося за руками. Ще раз опускаємося вниз, спина, а руки. Тепер руки і спина. Ми ніби ускладнюємо попередній рух. Опустімо спину, а руки за голову. Чудово. Зігнімо ноги в колінах. Навантажуємо м'язи пресу. Плечі тримаємо, не опускаємо, статичне положення. Дихайте рівномірно. По черзі згинаємо праву та ліву ногу в коліні і підводимо якомога ближче до корпусу. А раз. Два, змінимо положення. Ще раз. Молодці. Я не на жарт зацікавився пілатесом. Дуже крута річ. Мені цікаво, чи можна і як можна поєднувати пілатес з іншими видами спорту, там силовими тренуваннями, наприклад. Щодо силових видів спорту, я не впевнена. А ось те, що паралельно зі спортом потрібно насичувати свій організм корисними речовинами, вітамінами, зміцнювати свій імунітет, це так 100%. Організм потребує багато енергії під час фізичного навантаження. Її потрібно відновлювати і постійно заряджати свої батарейки після походу в спортзал або просто, наприклад, ранкової пробіжки. До речі, про заряд організму. Скажи мені, Наталка, чи ти колись чула про насіння чія? Так, звичайно. Як не чути про це? Я тебе хотів здивувати чимось. Я думаю, у тебе ще є кілька годин попереду ефіру, так що ти встигнеш. Назва насіння чія звучить як якийсь інгредієнт чарівного еліксиру, наприклад. Але, незважаючи на це, чія всього лише підвид шавлії, насіння якої можуть використовуватися в їжу. Однак, в принципі, дещо магічне в цих насіннях все ж таки є. Це їх склад, завдяки якому вони зміцнюють і оздоровлюють наш організм, насичуючи вітамінами та корисними інгредієнтами. Абсолютно вірно. Та-да-да. Молодець. Але я тобі скажу, що насіння чія
воно дуже древнє, мабуть, якщо не побоюсь цього слова, тому що корисні властивості цього насіння відкрили ще майя і ацтеки. Насіння чіа було основною культурою за всіх цих часів цих обох цивілізацій. Однак ацтеки цінували насіння чіа більше, ніж майя. А все тому, що вони використовували їх перед битвами. Ось так. Ось так. Вважалося, що якщо воїн, з'ївши перед битвою насіння чіа, він буде більш активний протягом 24 годин. Чіа використовувалось також в ліках і при приготуванні їжі. Це, знаєш, нагадало фільм «Астерікс і Обелікс», коли вони перед боєм пили цей чудодійний еліксир, який додавав їм просто неймовірної сили. Так і з насінням чія. Ви зрозуміли, хлопці? Що ж, продовжу тему. Згодом про насіння чія забули. І протягом 500 років воно залишалося в раціоні лише деяких людей, які проживали у віддалених регіонах Мексики. Так було до початку 90-х років 20-го століття, поки американські вчені і фахівці з харчування не почали співпрацювати з Аргентиною для комерційного виробництва чіа, для відродження популярності вже забутих цих корисних властивостей даного продукту. Чія, між іншим, є найбільшим джерелом омега-3 жирних кислот серед рослин. Тому його корисні властивості включають в себе зниження тиску, збільшення прохідності судин, зниження ризику виникнення тромбів, зниження рівня холестерину. Ось так. Омега-3 – це одне з найбільш важливих речовин для організму, нестача якого дуже негативно впливає на наше здоров'я. Крім того, чія чудово впливає на кісткову тканину, адже в її склад включені такі мікроелементи, як кальцій, фосфор, марганець. Вони збільшують щільність кісток, утримують кістки від руйнування, а також зміцнюють хрящі та суглоби. До того ж, дані мінерали сприяють нормальному функціонуванню м'язів, що особливо важливо і корисно людям, які займаються бігом, наприклад. До речі, про спортсменів, то ще одна є властивістю насіння чія, яка є просто незамінною для харчування спортсменів, це вплив насіння чія на витривалість. Відомо, що індіанці і племені Таумара, якщо я не помиляюсь, вони є найбільш витривалими бігунами в світі, оскільки можуть пробігти відстань понад 150 кілометрів, виявляєте? 150 кілометрів бігу і часто харчуються насінням чія. Дані насіння дають їм достатньо енергії, щоб бігти довгі-довгі години. От ми сьогодні в нашого чудового гостя, не пропустіть, от так, атлета, так, відомого, найвідомішого на Буковині, от запитаємося, чи він вживає насіння чія. Так. Такі властивості чия цілком пояснюються, в принципі, самою назвою цієї рослини. Існують дві версії про походження даного слова. Перша – це відноситься до майя, як ти вже говорив, на мові яких чіабен означає посилення, зміцнення. А друга має відношення до ацтекського слова «чен», що означає «маслянистий». З цих назв відразу зрозуміло, що чія дає силу і енергію і є джерелом корисних жирів, які необхідні так для нашого організму. Цікаво. А ти говорила, що насіння чія – це звучить як якась магічна назва. Як еліксир. Як якогось еліксиру. Магічний еліксир. Еліксиру, так. Але такими властивостями магічними справді можна назвати чия. Величезний комплекс корисних властивостей міститься в цих насіннях. І найцікавіше, що рослини з такими властивостями, їх є дуже багато. Але ж ми не знаємо взагалі про деякі. Про деякі знаємо дуже мало. А в рубриці «Зелена аптека» нам, як завжди, розкажуть багато цікаво і про щось нове. Тому тож «Зелена аптека», дивимось.
Як всім відомо, шипшина сильно зміцнює весь організм. Шипшина – чемпіон серед лікарських рослин за вмістом вітаміну С. Також в ньому є вітаміни А, Д, П, В1, В2, пантотенова кислота, мікроелементи – марганець, залізо, фосфор, магній, кальцій і флавоноїди. Зокрема, квертицин – антиоксиданти сприяють виведенню токсинів, загоєнню ран і навіть зрощенню переломів. Завдяки цьому він надає виражений загальнозміцнюючий антипростудний і протизапальний ефекти. Застосовується і для профілактики гострих респіраторних захворювань, покращує кровотворення. Завдяки солідній кількості заліза відвар плодів шипшини буде корисний і при анеміях, перешкоджає атеросклерозу. Комплекс флавоноїдів шипшини здатний перешкоджати відкладенню бляшок холестеринів, тому плоди шипшини корисні всім, кому за 50. Медицина також вважає, що шипшина володіє жовчогінною, протизапальною, сечогінною, загальнозміцнюючою, загоюючою властивостями, покращує обмін речовин. Настій і сік з плодів шипшини можуть застосовуватися при виснаженні організму, інфекційних захворюваннях, гастритах із зниженою кислотністю, гіпертонії, холециститі, жовчокам'яній і нирково-кам'яній хворобах. Настоянки і чай з плодів шипшини – чудовий засіб, що підвищує життєдіяльність організму людини, збільшує стійкість до інфекційних захворювань, що особливо корисно в осінньо-зимово-весняний період. Проте є й протипокази. Настій може викликати здуття і бурчання в животі. В цьому випадку потрібно приймати його, заїдаючи кропом або петрушкою. Класна, цікава інформація. Згадала про свою бабусю. Вона обожнює чай з шипшини, ще додає туди різних трав, там м'ятки, меліси. І це так смачно. Я ніколи не пив чай з шипшини. Ти жартуєш? Серйозно. Ні, це смачно і корисно, як ми почули. Я обіцяю, що я спробую. Взагалі б говорили про майя, про ацтеків. Мені здається, це така цікава, захоплююча культура, що от можна з задоволенням повернутися в минуле і на власні очі подивитися, як вони жили, на їхній побут, на їхні звичаї. Це цікаво. Так, мені здається, що повернутися до майя – це просто тягне вже на якісь подорожі в часі. До речі, ти бачила фільм «Машина часу»? Звичайно. Хто ж не бачить цей фільм? Не завжди подорожі в часі закінчуються добре. Тому не ризикуй. У нас буде хороша подорож. Я сподіваюся. Але, до речі, кажучи про це, в березні, в кінці березня 2017 року наукове видання Popular Mechanics опублікувало матеріал про можливості переміщення в часі за рахунок принципів квантової механіки. Так, найбільш вирогідним, на думку вчених, хоча це звучить абсолютно фантастично. Просто нереально. Абсолютно. Полягає в тому, що людина сканується на атомарному рівні, передається в часі, і там вона нібито по частинкам складається заново. Цей метод нагадує спробу вчених ніби поселити мозок в якийсь віртуальну хмару збереженої інформації, щоб потім її відновити. Взагалі, іноземні вчені вважають, що телепортація людини вже можлива до 2050-80 року. Сьогоднішня неспроможність пов'язана з відсутністю потрібних технологій. Дефіцит технологій можна порівняти з бажанням впровадити бездротовий стільниковий зв'язок, радіотелефони, як у 1930-х роках. Можна знати, як це зробити теоретично, але відсутність цих технологій змусить зачекати їхнього розвитку. Нікуди не діваємося. Так, от ми говоримо, що це буде можливо в 2050-80-х роках, але ж був випадок, коли в 1938 році дівчина, йшовши по території великого промислового гіганта Дюпонт, говорила, тримала біля вуха невеличкий апарат, і здавалося, що вона з ним говорила. Конспірологи вже сказали, що це мобільний телефон, це подорожі в часі і все таке. Але в 2013 році знайшовся онук цієї дівчинки, Гертруди Джонс, яку звали. І він сказав, що на той момент цей промисловий гігант Дюпонт просто проводив досліди по використанню мобільних радіостанцій. І недалеко від цієї дівчини, буквально через дорогу, йшов чоловік з такої самої радіостанції, і вони переговорювалися. Ого! Так. Як все-таки серйозно все було. Що ж, взагалі всіх мандрівників у часі можна віднести до жертв феномена Бермудського трикутника. За другу половину ХХ століття ця невелика точка на карті Землі здобула славу природньої машини часу.
справді також якось нереально звучить. Так. За неперевіреними, правда, даними, Пентагон засекретив випадок із субмариною у 1990 році, коли підводний човен проходив Бермуди. В одну секунду він зник з радарів, а через мить вийшов на зв'язок з Індійського океану. При цьому екіпаж постарів, знаєте, на скільки? На 20 років. Ну, я чув цю історію насправді, і взагалі мені здається, що Бермудський трикутник це якесь дуже містичне місце. Там взагалі говоримо про щось нереальне, про якусь магію. Так. Ну, мені здається, що якщо людству таки вдасться пережити 21 століття без всяких потрясінь і глобальних змін, то в другій половині 21 століття ми зможемо переміщувати в часі. Тобто, ну, подібні подорожі в першу чергу дозволять державам, мені здається, зазираючи трошки вперед, можливо, запобігати багатьом злочинам чи катастрофам. Ну, взагалі, як ми рухаємося вперед, уже в Україні є 4G. Так. Що ж, мені здається, що нам ефіру не вистачить про це все нереальне говорити і все це обговорювати. Потрібно так запросити науковців, подивитися документальні фільми. Так, подискутувати з ними. Так. Це тема не одного ефіру. Я думаю, що ми якось приділимо цьому окремий час. Мені здається, що ми дуже захопились цими фантастичними подорожами в часі. І варто повернутися до реального життя і згадати справжні подорожі, мандрівки до інших країн, до інших областей, міст. Та взагалі навіть поїхати по своїй області і просто дослідити свій власний край. Заговорив про подорожі. Так. До речі, в Україні в яких містах ти вже встиг побувати? Ой, я був багатьох досить. Я був в Одесі, Хмельницькому, Франківську, Києві, Чернігові, Черкасах. Ось так. А Тернопіль? Соромно, але не був. Ну, це дуже близько, так, але в мене все не вистачає часу і немає нагоди туди поїхати, на жаль. Зараз в тебе буде можливість, адже далі наш традиційний сюжет подорожі і будемо подорожувати чарівним Тернопіллям. Хочу бачити, вже дивимось. Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Юрко Матовищук і з вами рубрика «Мандри». Сьогодні ми вирушимо до раю, але не переживайте, помирати для цього не потрібно, адже таке мальовниче і красиве селище знаходиться на Бережанщині, і я хочу вас сьогодні з ним познайомити. Селище Рай знаходиться за 2 кілометри до міста Бережани, тому найкраще подорожувати до цього міста з Тернополя. Зокрема, це можна зробити автобусом за 42 гривні. А від Бережан міською маршруткою за 4 гривні дістатися зовсім не проблематично. Насправді селище Раї відоме своїм великим парком, який налічує близько 4 джерел, які живлять місцеві ставки, а також тут знаходиться близько 56 видів різноманітних кущів та дерев. І мені вже хочеться, не терпиться їх подивитися, і запрошую вас також зі мною. Село Рай здавна було за міською резиденцією власників міста Бережани. Відтак Раївський палац оточує і донині Раївський парк – пам'ятка садово-паркового мистецтва державного значення. Раївський парк – це дуже умиротворене місце, що навіть усі засоби зв'язку тут не діють і немає жодного безпосереднього стосунку до цивілізації. Поява першого замку палацу в Раю пов'язана з його нащадком Адамом Синявським. Оборонний замок палац, споруджений Синявським, проіснував до 1709 року, коли його, незважаючи на оборонний характер, зруйнувало шведсько-польське військо під час Північної війни. Відродженням палац зобов'язаний Ельжбеті Чарторийській, яка в період між 1760-70 роками на місці, де знаходився оборонний замок палац, споруджує новий. Також Раївський парк створений тим самим проєктантом, що створював парк Софіївка в Умані, який відноситься до 7 чудес України. Столітні дерева і зараз прикрашають парк. Високі і величезні сосни, модрини, європейські клени, 400-літній дуб-богатир, 300-річна сосна створюють урочисту атмосферу у місті з символічною назвою «Рай». Чесно кажучи, перебуваючи тут, навіть не віриться, що такі дивовижні місцини є в Україні. Це просто щось неймовірне. Красива природа, красива місцина, а коли дивишся у воду, то видно просто кожен камінчик на дні, настільки вона чиста. І навіть люди, незважаючи на те, що вже осінь, продовжують купатися, як це не дивно, хоча вони трохи засоромилися, аби ми їх не знімали. Ось так.
Великий старовинний парк, який містить багато різних дерев, став з острівцем посередині довкола високі пагорби, вкриті лісом. У 1816 році в парку знаходилося більше 370 видів дерев та кущів, два ставки, водоспад, острів. Алеї парку прикрашали античні скульптури. Друзі, в Раївському парку також є великий і дуже старий дуб Богдана Хмельницького. І просто, якщо його обійти з усіх сторін, то таких за шириною, як мене, треба людей близько 6. Не можна не звернути увагу на жаль, вже лише скелет надзвичайного дуба недалеко від палацу в Раю. Це дерево шуміло молоденькою кроною ще в княжі часи. За народними переказами, 350 років тому під ним спочивав сам Хмельницький під час походу на Львів у 1648 році. Власне тому, за легендою, 700-річного велета і назвали ім'ям гетьмана. Це воістину було дерево патріарх Тернопілля, рівних йому немає ані за віком, ані за вражаючими параметрами. Обхват стовбура більш як 7 метрів. Друзі, у Тернопільській області є багато різноманітних і чудернацьких назв селищних пунктів та міст, зокрема, як Сатанів та Чортків. Але, на щастя, сьогодні ми у Раю. Селище Рай, вулиця Раївська і зупинка також Рай. До речі, я ще мрію побувати на Джуринському водоспаді, також, мені здається, це Тернопільська область. Там неймовірно гарно, особливо влітку, просто клас. Я ніколи там не був, хоча, можливо, і був. Тому що я був в селі Червоне, там здається, купаються це влітку, Тернопільська область, там є замок поряд. Так, так, значить, так. Я там був. Там дуже гарно. Але от я подумав про те, що скоро Великдень, буквально так, за два дні. Всі так зараз дуже ретельно готуються. Активно. Так, потім святкують це все діло, а потім треба теж чимось займатися. І ми вирішили подивитися, які в нас є найближчі так заходи, які можна відвідати. Тож я пропоную почати. Так. Значить, 10 квітня о 12:00 в Чернівецькому обласному музеї народної архітектури та побуту відбудеться фольклорно-етнографічне свято «Христос Воскрес! Воскресне Україна!». Так, мені здається, це вже традиційний захід. Також 10 квітня о 18:30 у залі органної та камерної музики концерт лауреата всеукраїнських і міжнародних конкурсів Станіслава Нагорного. Гітара від бароко до фламенко. А ось 11 квітня в Муздрамтеатрі імені Ольги Корбелянської по 20:00 розпочнеться Ліга сміху. Найвеселіші і смішні команди чемпіонату з гумору України приїдуть в Чернівці. Вінницький, мабуть, найдосвідченіша команда всіх сезонів Ліги сміху. Актори команди Вінницькі вже давно знайомі глядачеві за відомим телевізійним ситкомом «Одного разу під Полтавою». Також команда «Стоянівка» Молдова. О, я обожнюю цю команду. Чемпіони сезону 2017 просто року. Команда «Відпочиваємо разом» і вийшла народна команда. Правда. Я хочу на цей концерт. Клас! Що ж, але далі я розповім про подію, яка не менш крута. 12 квітня у Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської о 19:00 розпочнеться ювілейний концерт з нагоди 65-ліття Павла Дворського. Концерт «Стожар». Разом із народним артистом України співатимуть В'ячеслав та Павло Дворські, його сини. На цей концерт я пішов би хоча б згоди того, щоб почути цю легендарну пісню «Стожари». Гей, ви, стожари! Так. Клас! А 12 і 13 квітня о 12:30 наживо будуть виїзні прямі ефіри, які будуть організовувати громадське радіо та Паул Целан Літературцентрум. Ефір відбудеться в рамках масштабного проєкту «Громадське радіо в твоєму місці». Учасник, як зазначають організатори, це вся Україна, а надати незаангажовану, щоб надати незаангажовану платформу для виступу місцевим активістам. Ось так. А далі у нас на черзі п'ятниця, 13-те. 13 квітня у Чернівцях з 17 до 21.00 триватимуть майстер-класи від хореографа Олександра Лещенка та команди театру танцю «Форсайт» у програмі «Хіп-хоп», «Контемпорарі», «Модерн», «Джаз». О, я би також сюди сходила. Я би теж сходила. Я колись ходив на танці, і мені було б цікаво це подивитись. О, я колись танцювала хіп-хоп. Що в нас далі? Далі в нас 13 та 14 квітня. Так. В Чернівцях за сприянням Буковинської кінокомісії в приміщенні Целанівського центру відбудеться показ фільмів міжнародного фестивалю актуальної анімації та медіамистецтва «Люнолум».
Головна мета фестивалю – популяризувати саме дорослу авторську анімацію, оскільки зазвичай люди звикли сприймати мультфільми як мистецтво для дітей. Клас. І що ж, іще одна подія в неділю 15 квітня о 20:00 – літературний Целанівський центр «Антон Сліпаков» із сольним проєктом «Стішені обстоятельств». Проєкт Антона Сліпакова, в якому тексти є провідною лінією, як доповнення до текстів, запрошені друзі-музиканти час від часу будуть створювати авторське озвучення. Результатом такого симбіозу стала цифрова збірка, такий собі домашній лоу-фай для внутрішнього використання. Це події, які будуть. Так. А зараз передамо слово нашим колегам, щоб розповіли нам, що відбулося. Отже, дивимось новини. В ефірі телеканалу «Буковина новини». У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Автоматичні перерахунки пенсій. З початку цього року у рамках реформи запрацювала ціла низка нововведень. За якою системою нині отримують пенсію буковинці та які зміни вже діють, розповість моя колега. У нашій країні з 2003 року працює солідарна система пенсійного страхування. Що це означає? Гроші, які українці сплачують до фонду, складаються у одну, так би мовити, скриню. Звідси і здійснюється виплата нинішнім пенсіонерам. На Буковині 5 працюючих громадян забезпечують 6 людей похилого віку. Нова накопичувальна система, коли кожен українець платитиме своєї заробітної плати певний відсоток на свій рахунок, звідти і отримуватиме пенсію, запрацює тільки з наступного року. Що стосується накопичувальної системи, то платіж, який здійснюватиме учасник накопичувальної системи, в перший рік там 2%, в другий рік 3% і так до 7 на протязі 5 років. Ну, це якщо не буде інших змін у те правове поле, яке на сьогоднішній день є дієвим. Які ж зміни у рамках реформи вже запрацювали? З 1 квітня цього року працюючим пенсіонерам провели автоматичний перерахунок виплат. Відтепер так відбуватиметься кожні 2 роки, і громадяни не зобов'язані звертатись за цим до місцевих органів пенсійного фонду. По області у нас з 34 тисяч працюючих 26 тисяч підпали під перерахунок, і десь біля 37 – це середній розмір доплат по цьому стажу за 2 роки додаткових, які пропрацьовані після попереднього перерахунку або після первинного призначення. Перерахували пенсії і військовослужбовцям у підвищених розмірах. Так, у березні 70% громадян отримали доплати за попередні 3 місяці 2018 року. Марина Балачева, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Чернівці вкрила пилюка. Люди скаржаться, у місті нічим дихати і просять комунальників пошвидше відмити вулиці. Тим часом екологи кажуть, атмосферне повітря забруднене передусім викидами від автомобілів. Мирослав Солонар продовжує. Проспект Незалежності, обідня пора, висушені дороги, здіймають пилюк автомобілісти і двірники. Когось це дратує, а хтось ставиться спокійно. Мені особисто да, бо я постійно боліє бронхами, у мене бронхіт. І тому дуже-дуже тяжко, от я ж кажу, зараз іду і задихаюся. Ну, по зрівнянню з другими місцями нормально. Протягом цього року, розповідають екологи, в чернівецьке повітря потрапило понад 30 тисяч забруднюючих речовин. Здебільшого це викиди від авто. При обласному гідрометцентрі діє спеціальна лабораторія, де науковці стежать за забрудненням повітря. Його тут перевіряють 4 рази на добу. Кажуть, над містом літають важкі метали, які небезпечні для організму людини. Сезонна проблема, треба перетерпіти. Уже більше буде, якби розквітне все, позеленіє, буде більше затримувати дерева нашу трошки пилюку, і буде краща ситуація. Пилюка, що вкрила Чернівці, затримається ненадовго, кажуть синоптики. На вихідні вони прогнозують дощі. Тим часом за такої погоди не варто забувати і про відповідний одяг. Департамент скаже, все прибрано. Ми самі об'їдемо, бачимо, що все чисто, можна мити. Та поки комунальники продовжують прибирати міські вулиці, а чернівчани поширюють інтернетом відео невдалої спроби очистки автошляхів. Сподіваються, що ефект від миття доріг буде кращим. Мирослав Солонар, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».
Великодній кошик для дітей з особливими потребами. Вихованців клубу «Паросток» та їх батьків привітали з пасхальними святами та презентували їм традиційні смаколики. На благодійному заході побувала Ірина Омельницька. Сьогодні у клубі «Паросток» зібрались батьки разом з дітьми з особливими потребами. Пані Анастасія каже, такі заходи не лише дарують радість діткам, це також додаткова допомога для батьків. Пані Тетяна розповідає, що Великдень – одне з найулюбленіших свят її сина, тому сьогоднішньому подарунку він радий по-особливому. Він дуже радіє, він чекає цього свята. В цьому році, думаю, перший рік ми з ним підемо святити Паску, щоб він побачив це все дійство на власні очі. Таку акцію студенти проводять не вперше та мають намір продовжувати традицію. Напередодні Великодніх свят прийнято творити добро, очистити душу, очистити серце. Наші студенти небайдужі залишилися до чужої біди. І ми кожного року стараємося, це все зібрано руками студентів, провідувати вихованців клубу «Паросток». Ірина Омельницька, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті буковина.tv. Я з вами не прощаюся. Зустрінемося о 8-й годині на телеканалі «Буковина». Дочекайтесь. Що ж, про новини почули, а далі в ефірі погода. Яка ж погода сьогодні буде і чи буде тішити вона нас справжнім весняним теплом, почуємо просто зараз. Отже, на території Буковини 6 квітня хмарно з проясненнями, вранці та вдень невеликий дощ, решта часу без істотних опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 5 до 10 тепла, денна температура становитиме 10-15 градусів вище нуля. У Чернівцях 6 квітня хмарно з проясненнями, вранці та вдень невеликий дощ, а решта часу опадів не буде. Температура вночі становитиме 7-9 градусів із позначкою «плюс», де на температура плюс 12, плюс 14. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1946 році – плюс 27, а мінімальна – у 1963 – мінус 6. Час сходу сонця 6 квітня – 6 година 43 хвилини, а заходу – 19:53. Тривалість світлового дня – 13 годин 10 хвилин. Ось ти дивлюсь на свій телефон і розумію, що йому потрібен терміновий апгрейд. Що йому потрібно? Ну, апгрейд. Ну, це типу удосконалення, типу оновлення, ага. ось таке. Ну, це сленг, розумієш? На сьогоднішній день молодіжний сленг взагалі по праву може вважатися самостійною дисципліною, що містить в собі величезну купу навіть феноменальних деколи висловів. Це явище хоч і називається молодіжним сленгом, однак його не можна ні обмежити певним віком, ні середовищем застосування. Тому що на ньому говорять практично всі категорії людей на планеті Земля. Але найбільше молодіжного сленгу зустрічається серед молоді, серед підлітків, так 11-18 років. Я пропоную, давайте поговоримо про молодіжний сленг детальніше, якщо ми вже торкнулися. Так, я погоджуюсь. Тому що саме слово «сленг» походить від англійського слова «сленг-жаргон» і несе в собі поняття молодіжного сленгу як сукупності діалектів. Сленг використовується для того, коли співрозмовник, можливо, хоче приховати якийсь сенс в інших, в цих словах. Або бажання влитися в компанію, показати, що ти свій. Там, або зекономити час для того, щоб скоротити це слово. Це потрібно для тих, хто не хоче здаватися нудним і повільним. Стран, коли хоче бути сучасним. Або можливість похвастатися, що ти обізнаний у цій сфері, або здатися молодше, там, наприклад, або навпаки старше свого віку. Це також підлітків переважно зустрічають. Взагалі, молодіжний сленг, погодься, він з кожним роком стає все більшим, поновлюється новими словами. Так. Мабуть, самий об'ємний збірник, так би мовити, зіпсованих слів. Це сленг молоді. Словник в основному їх складається зі слів, фраз, запозичених з іноземної мови. Сленгом сьогодні користується величезна кількість людей. Більшість з них використовують слова, навіть не підозрюючи близько, що вони сленгові. Так, ми вирішили перевірити, які сленгові слова знають чернівчани, а які ні. І що з цього вийшло, дивимося в сюжеті «Добалакались».
Доброго ранку, Буковино. Знаєте, вчора завітала в гості до своєї бабусі, розповідає їй певну історію. І вона каже: покажи мені, будь ласка, цю фотографію. Я їй пояснюю, що я зараз офлайн, я не можу її це зараз продемонструвати. Вона каже: де ти зараз? Молодіжний сленг дуже багатий і різноманітний, тому я пропоную поговорити саме на цю тему з буковинцями. Скажіть, будь ласка, що таке дедлайн? Дедлайн? Не знаю, на англійському це мертва лінія. Не знаю. Щось пов'язане з інтернетом, мабуть, типа, ну, типа щось круте, модне. Не знаю. Крайній срок. Чесно, не знаю. Зробити якусь справу у срок. Останній термін, якби щось типу того. Не знаю. Кінцевий термін. Не знаю. Не знаю. Ну, знайоме слово, чесно, не знаю. Тож, не дуже. Мертва лінія? Теж уже не знаю, забув. Щось дуже знайоме, але не можу спокусуватися зараз. Так, та крайній термін, з англійської мови походить так, термін. Так, а хто такий юзер? Юзер, користувач. Ну, якийсь користувач, напевно. Пользователь. Іспользователь. Ага, я не знаю. Також не знаю. Користувач? Ми не знаємо. Я не знаю. Ти якийсь поет, так? Той, хто використовує, людина, яка щось використовує. Я не знаю. Я не знаю. Користувач? Так. Не дуже знаю. Пользователь. Це щось зв'язано з інтернетом. Я не знаю, чесно. Юзер, пользується якийсь слайд. Теж не знаю. Напевно, той, що використовує. Так. Щось. Ні, будь ласка, хто такий шлятик? Я не знаю. Не знаю. Ми не знаємо. Не знаю. Это что-то из польского, не знаю. Не знаю. Не знаю. Не знаю. Чесно кажучи, я не знаю. Не знаю. Це щось дуже діалектне, не знаю. Певно, це якась людина. Ну, видатна. Так. Напевно, більше нічого не можу сказати. Немає поняття, чесно. Чесно, не знаю. Не знаю, чесно. Ні, я не знаю. Що, ось якийсь пацик? Так, який? Якийсь нормальний, напевно. Не знаю, єврей якийсь. Не знаю. Не знаю. Так, не знаю. Побалакали, посміялися. А знаєте, хто такий шльоцик? Шльоцик – це дивакувата, дещо смішна особа. Що ж, я бажаю вам розвиватися, пізнавати мову разом. А ми незабаром зустрінемося на телеканалі «Буковина». Гарного, вдалого вам дня! І от ми зустрілися зовсім скоро на телеканалі «Буковина». Так. Мене не полишає думка про Великдень за два дні. Так, звичайно. Це... Бачиш, на це з'явилася так. Така краса. Я вже дивлюсь на цю писанку і згадав, що в 1987 році в Коломиї був відкритий музей української писанки. Так, ось так. Так. І з здобуттям незалежності в Україні актуалізувалось бажання людей глибше дізнатися власні національні звичаї і традиції. Так. Але я, наприклад, я хочу дізнатися набагато більше про писанку, тому що я до свого сорому знаю не так багато і навіть не вмію їх розписувати. Я знайшла писанку, яка пасує дуже до моєї сукні. Так. І, до речі, наш наступний сюжет допоможе і тобі, і всім телеглядачам більше дізнатися про цей витвір взагалі мистецтва, я б назвала, про цю діяльність. Тож, дивися уважно і познайомимося із людьми, які займаються із цією справою вже традиційно і навіть сакрально. Ти мене заінтригувала, ти знаєш, два мерші дивитися цей сюжет. Дивимось. Яке прекрасне, дивовижне відчуття, коли пахне віск і аромат від фарб. У Чернівецькому державному комерційному технікумі гурток писанкарства працює протягом року. Збагачується бажаючими навчатися розписувати писанки. Ми вам всім бажаємо щастя, здоров'я і бажаємо розписувати писанки, тому що це символ української нації, символ благополуччя, і це приносить дуже багато користі і задоволення. Раніше мені писанкарство не було цікавим, і мені здавалося це важкою справою, але спробувавши, мене настільки це захопило і зацікавило. Також я навіть зможу навчати всіх своїх друзів, рідних, знайомих цього мистецтва. У навчальному закладі відбувся фестиваль писанкарства «Воскресне писанко»
воістину воскресне. Кожен студент мав змогу продемонструвати свої вміння розпису писанки, поділитись досвідом, як розписують писанку у родині, а також дізнатись багато цікавого і нового. Керує гуртком викладач української мови за професійним спрямуванням української та зарубіжної літератури Віта Василівна Добровольська. Ми з нашими студентами традиційно відновлюємо цю традицію. Майже кожний день ми проводили майстер-класи з студентами різних груп і всіма бажаючими. І надзвичайно тішило те, що більшість з них з такою великою любов'ю, з таким вогником в очах розмальовували свої перші в житті писанки. І, напевно, це у їхньому житті запам'ятається назавжди. Писанки студенти передали у Музей народного мистецтва технікуму, щоб студенти, котрі навчатимуться після них, могли не тільки милуватися витворами, але й вчитися у своїх попередників. Вернісаж писанок приємно вражав своїми кольорами, малюнками, таїнством символів. Учасники фестивалю бажають усім доброго ранку, гарних вихідних, а будні, які обов'язково приходять після неділечки, нехай будуть сповнені гарною працею, добром, злагодою у родинах. Даруйте один одному писанки, адже їх малюнок, форма, квітка, лінія, листочок – найдрібніша деталь несуть у собі найтепліші почуття. Так. Доброго ранку. Ми подивилися надзвичайний сюжет про писанкарство. І так. Я вже хочу спробувати, і ти хочеш спробувати, я точно знаю. І в нас є така нагода, так. Адже в нас є ранкові гості. У нас в гостях Віта Добровольська, керівник гуртка писанкарства «Тригвер», і студентки Марія Лазар та Леся Тодорюк. Доброго ранку, Пуповина. Як настрій у вас, як прокидалося? Чудовий передвеликодній настрій, так як завжди. Мені просто не терпиться почати. Так, розкажіть нам, що ми будемо робити. Очікувані майстри. Ми сьогодні всі разом розпишемо писанку. Писанка пишеться, не малюється, тому що мальованка малюється, писанка завжди пишеться. І тільки писанкою ми називаємо те, що дзеркально відображено. Тобто з однієї і з другої сторони. Всі інші будь-які там розмальовки, то не є писанка. Писанка фактично пишеться воском. І давайте разом з вами поринемо це таїнство писанки, давайте. Як я говорю. Ми тому що дійсно це таїнство. Тоді беремо так. І наші студентки допоможуть. І ми найперше ми візьмемо олівчик і візьмемо яйце. Найперше правило в писанкарстві це те, що ми рухаємо яйцем. Не рухаємо писачком чи олівцем, а рухаємо яйцем. Тому що тоді виходять лінії чіткіші і рівніші. Тому завжди ось ми з вами сьогодні розпишемо восьмираменну зірку. Це досить такий сильний оберіг. Це по-різному її називають. Це і ружа в нас на Буковині її називають. Це дійсно надзвичайно сильний знак, адже це символ життя, це сонце. Восьмираменна зірка – це сонце. А сонце – це є життя. І тому восьмираменну зірку розписували як до християнства, так і після християнства. Так можна розцінювати як оберіг сімейного вогнища, кохання, дівочої вроди і так далі. Тому ось іще фактично хочу підкреслити, що якщо ви вмієте розграфлювати восьмираменну зірку геометрично, то по суті вона розграфлюється для будь-якої писанки. Тому завжди писанка починається писати зверху. Зверху, так. І ділимо ми традиційно на дві частинки, на два світи. Так. Проводимось, так, крутим як яйцем. Як у вас це легко і швидко виходить. Я зараз теж спробую. Я вже багато років, бабуся ще навчила. 10 років я вже писала свідомо писанки. Це в Тупорівцях і... Ой, знаємо, так. І майже дуже... рівно. Так. Так, в мене майже. Також. Так, це так, ми з обох боків це так, тепер ділимо ще на чотири частинки. Тоді але справді, це вже... коли рухаєш яйцем, а не олівцем, то рівніше виходить. Так, так. Тоді ділимо вже на чотири частинки. Це теж
чотири сторони світу, чотири пори року. Це символ Христа, так само на чотири частини. Я ще ніколи не був такий зосереджений, як зараз. Скажи. Це захоплює, так, дуже захоплює цей процес. Так, а тепер ми цю писанку підпережемо, одягнемо поясочок, угу. Тобто посередині ми її. Угу. Так. Ось так. Так, посередині. Так. Екватор. Екватор ми зробимо. Так. Ой, трошки. А, я також заїхала. Нічого, воно пізніше все вже писачком виправиться. Все воно. Так. Ніхто не бачить, ніхто не чув, що я це сказала. У мене так. Все дуже гарно. Взагалі писанку треба писати з гарним настроєм. Ой, тому що... без проблем. Які в нас гарні вийдуть писанки. Тому що тільки з гарним настроєм пишеться писанка. Вона так. Це фактично відтворення душі. Так, тепер ми ще ділимо вже писанку так. На... оці чотири частинки ділимо на півчастинки. Ось так само. Але ще повинні запам'ятати, що у писанці це безперервність. Звідки ми починаємо, туди ми обов'язково маємо повернутися. Ми маємо замкнути коло, щоб воно не було, було розірване, щоб воно було закрите. Тому так. Всі у писанки сакральні, це має бути все закрите. Звідки ми починаємо? Ми рухаємося з кута, правильно? Ми ділимо вже цю частинку, через повертаємо, на протилежну сторону виходимо, так само, ага, бачите? Так. І знову потягнули сюди. Так. І повертаємося в те місце, звідки ми. А взагалі, зазвичай, які техніки використовують найчастіше? Ну, ми звертаємося до традиційної нашої воскової писанки, тому що на даний час є досить багато писанок, писанкою називають тільки воскову, а все решта – мальованки, там зернівки, з бісеру роблять вже тепер досить поширено. І це дуже добре, що повертається вже ця традиція, тому що якось за часів радянських вона відійшла трошечки, тому що але прив'язували так, до релігії, і релігія переслідувалася, звичайно, і переслідувалася писанка. Мені дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, скільки в середньому займає розпис однієї писанки? Ну, в залежності, який ми будемо писати. Малюнок, так. Так. Тобто так. Це може бути як швидкий, да? Так, розпис? Так, може бути і швидкий, а може бути складніше вже, якщо вона більш складніша. Mm-hmm. Для Буковини притаманні такі легкі писанки. Фактично тільки там Путильський район, Вижницький, вони більш такі складніші. А ось символіка на буковинській писанці дуже чітко видно. От, ось це... І це безкінечник, наприклад. Ось. І він на буковинській писанці. І цей безкінечник, наприклад, на буковинській писанці, він такий великий. А ось вже гуцульський безкінечник, він мініатюрний. Так? Так. Так, що ми так. робимо далі? Так, далі ми виписуємо безпосередньо саму восьмираменну зірку. Ось бачите, таким чином. Ага, все. Бачите? Діє старочка. Клас, мене все рівно. Ні, не треба, не треба витирати, тому що там зараз фарби будуть погано ловитися. Ось, бачите, таким чином зірку робимо. Ось восьмираменну зірку, символ життя, так. Символ ружа, що кохання, можна назвати, ружу. Так? Так. Я вже якось казала в ефірі, що таку пісню мій тато дуже любить. Так. А які кольори от, для нашої буковинської писанки характерні досить такі яскраві кольори? І зелені, і сині, і вони ось бачите такі яскраві. Оце дубове листя. Контрастні такі так, кольори. Так, хлопцям виписуються такі контрастні ага, кольори. Це хлопцям виписуються. Так, дубове листя так. На силу, на міць. Виписуй мені писанку. Щоб були мужні, у кожному, по суті, на Буковині, у кожному селі свої були певні символи, свої узори. Взагалі, якщо взяти, то світ писанки, він є надзвичайно багатий. І я рахую, що навіть він ще не досліджений повністю, тому що є досить багато таких закодованих знаків, можливо, ще і до кінця не розшифрованих. Тому що так традиційно розписували жінки писанки. І передавалося з покоління в покоління. І не кожна жінка писала. Були окремі в селі
писанкарки, які дійсно займалися цим мистецтвом. Угу. Так само з іншої сторони дзеркальне відображення. Ми робимо велику і малу зірку. Так. А малу ми робимо всередині. Так. Ага. Ну як? Так, я зрозуміла, так. З іншої сторони. І тому це мистецтво, це десь частково закодованість передавалася навіть з покоління в покоління. Бабуся передавала доньки, донька своїй доньці. І фактично навіть ось тепер вийшла книга «Писанки наших бабусь», зібрання Юрія Ференчука, яку видала Наталія Сурудій, до речі, ми теж долучилися, адже відписували писанки для цього видання. Так. То фактично у цьому зібранні Юрія Ференчука є понад 1700 писанок буксами буковинських. І ми повністю зараз відновлюємо цю колекцію. Вже біля 300 писанок відписали. І ось тут можна якраз побачити, так? Так. Можна покажемо. Можна прослідкувати писанки наших бабусь. Наших бабусь. Ось. І коли тут англійською є? Так, так. Супер. Дуже гарне видання, так. І дуже цікаве за своїм змістом. Дуже цікаве почитати. Так. Це надзвичайно видатна людина, воїн УПА, який 91 рік прожив, пройшов, але саме він зібрав оцих 1700 писанок, які замальовував акварелью. Угу. І ось тепер пані... Навіть так можна, так? Так. Наталія Сурудій видала ці писанки. Ми всі можемо насолоджуватися цією красою. Так, тепер ми будемо працювати писачком. О, ось перед вами. Писачок і серветка. Писачок розігрівається, він складається з носика і з такого черпачка. Ми підносимо його до свічки і нагріваємо в середній частині полум'я. Ось так, середній. І носик стараємося не перегинати його, тому що віск може тут висипатися. Так. Правильно я роблю? Так, правильно. Ну так достатньо і вже нагрівати? Так, чи ще потрібно? Нагріти. І тепер ми беремо віск, так? Віск отак набираємо. Це вже удосконалені писачки. Колись у нас на Буковині були кірстки. От моя бабуся розписувала кірсткою. То більш примітивний. Це ось тепер це вам вже набрано. Можна так? Так, можна. Тепер так само з тієї лінії, що ми почали, так само за порядком. Ми зверху проводимо. Так, маємо за тим самим порядком, яким розпочинали. Ага. Тобто не зірки, а саме з цієї центральної лінії теж. І витирати обов'язково, якщо набираєте віск, то витерти писачок. І тоді. Так. Тобі теж треба? У мене вже готово. Так, і тоді з цієї не повертати. І з цієї рівнесенько. Лінії рухаємося. Так. Рухаємо яйцем, так? Так, рухаємо яйцем. І писачок має прямо лягати рівнесенько до... Так, щоб віск виливався. І тільки вперед. Не так, як ручкою. Так, і тільки вперед. Щось воно в мене не малює. Так, візьми розігрійте і рівнесенько. Ось так віск виливається рівнесенько. Бачите? Це так затягує. Так, це таке заняття, коли... Воно настільки заворожує навіть, коли ти сам, свічка, пишеш, то навіть втрачається відчуття часу. Так пишеш, це пишеш, точно. Можеш глянути. Ми також втрачаємо відчуття часу. На жаль, скоро вже випуск новин, а так хочеться ще далі. Дівчата, розкажіть, звідки ви, які писанки малюють у вас? Я з Бежницького району, село Карабчі. Мене навчила писати писанки мама. У нас здебільшого зображують безкінечник, хрест, Великдень. Також у нас в сім'ї тато полюбляє писати писанку. Він кожного року пише свою. О, зображає на ній вічний вогонь. І у нас в сім'ї пишуть всі. Ой, така справді сімейна традиція, так? Так. Що ж, ми будемо продовжувати писати писанки, а далі
Ефір заповнить випуск новин. Створюємо кооперативи, розвиваємо село. Агрохолдинг «Мрія» підтримує кооперативний рух на селі. Завдяки цьому сотні людей знайшли роботу та мають гідний заробіток. Агрохолдинг «Мрія». Зрощуємо успіх. Питань розміщення реклами в ефірі телеканалу, радіо та на офіційному сайті ТРК «Буковина» звертайтеся за телефонами 52 20 44 52 37 36, код 0372. Всіх, хто до нас приєднався, ми продовжимо інформувати про головні події дня. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. У середмісті Чернівців пролунав вибух. За словами очевидців, каміння розлетілося на кількадесят метрів, пошкодивши припаркований поруч автомобіль. Що спричинило вибух, дізнавалася моя колега. Тут на перехресті вулиць Богдана Хмельницького та 28 червня газовики випробовували нові комунікації, після чого, за словами очевидців, і прогриміло. Октавіан працює поруч із місцем, де трапився інцидент. Розповідає, в цей момент саме вийшов на вулицю. Бачив, що робочі тут стояли з машини, з компресором, накачували повітря в трубу, певно робили якісь випробовування, і заглушка не витримала, труба була набагато нижче, тобто вона взагалі на землі лежала, і земля була теж набагато ближче. От заглушка не витримала. Фахівець із зв'язків із пресою «Чернівцігазу» нам повідомили, що загрози для мешканців не було. За її словами, трубу не підключили до природнього газу. Відбувалося випробування розбудованого газопроводу, тиском повітря, в результаті чого утворився звук, схожий на вибух, але це не був вибух, там просто пошкодився ущільнюючий матеріал. Ремонтні роботи на цьому місці газовики продовжать після Великодня. Марина Болечева, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». У пошуках туалету. У Чернівцях бракує громадських вбиралень, розповідають містяни та туристи. Аби вирішити пікантну проблему, їм доводиться проситися у заклади харчування або ж дотерпіти додому. Чи збільшиться у місті кількість безкоштовних туалетів, дізнавався Дмитро Заня. Відсутність вбиралень для туристичних чернівців – це справді проблема, розповідає містянин Василь. Ті часи давніші, коли ми були молодими, було більше туалетів. Хоча б відновили там, де вони були, а взагалі-то потрібно, щоб десь і в нових місцях ще обладнали. Люба Свіриденко написала електронну петицію, в якій просила встановити у Чернівцях модульні вбиральні, які будуть доступні для усіх верств населення. На сесії міської ради, яка відбулася цієї середи, народні обранці підтримали ініціативу жінки. Нагадаємо, на початку року наша знімальна група разом з Любов'ю інспектували громадські туалети на їхню придатність для людей з інвалідністю. Жодний з туалетів виявився недоступний для людей на візку. Жінка розповідає, модульну вбиральню планують встановити на центральній площі. Людина з інвалідністю може зайти в цю вбиральню, самостійно скористатися нею і без будь-якої сторонньої допомоги. Ті вбиральні, які в місті Чернівцях на сьогодні знаходяться в підвальних приміщеннях, залежно не знаходяться в робочому стані. Екскурсовод Ярослав Адамчук розповідає, щороку кількість туристів, які приїздять у Чернівці, лише зростає. Природно після тривалої мандрівки містом хочеться задовільнити свої природні потреби. А відтак постає питання, де це зробити? Туристи кажуть, треба вбиральню, де це можна зробити, і ти кажеш їм, ну зараз там ще хвилин 50 екскурсії, і ви будете мати таку можливість. Тобто ми маємо ресурси старих вбиралень в центрі міста, але як вони виглядають, ну я думаю, не варто розповідати і описувати їхній жахливий стан, і або їх потрібно привести принаймні хоча б до ладу, ті кілька, які є, щоб можна було бачити, мати можливість зводити до туристів, або далі ми будемо стукати у двері закладом харчування і водити туристів у міську раду,
по 20 людей. Заступник міського голови Володимир Середюк каже, проблема з громадськими туалетами у Чернівцях тягнеться ще з радянських часів. Влада з того часу не займалася реконструкцією та розбудовою вбиравень, які функціонують у місті. Бізнесу ж ця сфера послуг не цікава. Першу модульну вбиральню у Чернівцях встановлять не раніше листопада цього року, каже чиновник. Бо у травні на сесії депутати лише розглядатимуть виділення коштів на облаштування туалету. Літо внесуть це питання у програму «Комфортне місто». І лише після цього буде оголошений тендер. На балансі Чернівецької міської ради знаходяться три громадські вбиральні – на вулиці Перемоги 5, Заводській 15 та на Йосифа Главки 15. Ще місто має 14 біотуалетів, які встановлюють лише під час проведення масових заходів. Дмитро Заня, Марина Булчева, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Незаконна вирубка лісу, вивіз кругляку за кордон та небезпечні сміттєзвалища поблизу водойм – це проблеми, які псують довкілля Буковини та гальмують її розвиток. У цьому переконані столичні експерти Всеукраїнської екологічної ліги, які завітали до Чернівців. За півсотні науковців зібралися в обласній державній адміністрації, де провели круглий стіл. Тема дискусії – як покращити екологічну ситуацію на Буковині. Ми маємо серйозні проблеми поводження з відходами. Це в усій Україні є проблема, але саме в Чернівецькій області це дуже попадає в очі, бо на фоні прекрасної природи ми бачимо стихійні сміттєзвалища. Сьогодні ми будемо говорити про ці зміни і доповнення до стратегії розвитку Чернівецької області. Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті буковина.тв. Я з вами не прощаюся. Зустрінемося за 30 хвилин на телеканалі «Буковина». Дочекайтесь. Дякуємо колегам за новини. А далі дізнаємося про панянку погоду. Отже, на території Буковини 6 квітня хмарно з проясненнями, вранці та вдень невеликий дощ, решта часу без істотних опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 5 до 10 тепла, денна температура становитиме 10-15 градусів вище нуля. У Чернівцях 6 квітня хмарно з проясненнями, вранці та вдень невеликий дощ, а решта часу опадів не буде. Температура вночі становитиме 7-9 градусів із позначкою плюс, денна температура плюс 12, плюс 14. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1946 році – плюс 27, а мінімальна – у 1963 – мінус 6. Час ходу сонця 6 квітня – 6 година 43 хвилини, а заходу – 19:53. Тривалість світлового дня – 13 годин 10 хвилин. Ми закінчили малювати наші писанки з Наталкою. Так, писати. Писати. Так, у нас тільки що виправляли. І заходьте до нас в соцмережі, і ми вам покажемо, що з того вийшло. Так, що в нас вийшло. Що ж, про писанки поговорили, про погоду поговорили. А далі традиційний сюжет – поради від дієтолога. І я пропоную розпочати цю тему нам з тобою. Я не проти. Ми поговоримо, я так думаю, про якісь корисні властивості продуктів. Так, поговоримо сьогодні про чорнослив. Про чия говорили? Так. От зараз поговоримо про чорнослив. Корисні властивості чорносливу люблять використовувати в народній медицині, так як володіючи хорошими косметичними якостями, елементи чорносливу здатні покращувати стан і зовнішній вигляд шкіри. Це дівчат повинно зацікавити. А так як сушена слива руйнує вільні радикали, то ще й омолоджуючий ефект вам гарантовано. Завдяки своїй енергетичній цінності підвищує також працездатність і відмінно тонізує організм. Також деякі лікарі рекомендують чорнослив пацієнтам, що мають онкологічні захворювання. Ось так? Так. Чорнослив завдяки чималому вмісту аскорбінової кислоти підвищує імунітет і допомагає організму чинити опір несприятливому впливу зовнішнього середовища. Так, відвар цих ягід часто використовують для покращення апетиту, так як мікроелементи сприяють виділенню шлункового соку.
Цікаво. Але завдяки більш ретельному медичному вивченню корисних властивостей чорносливу, лікарі радять давати ягоду в різні страви, починаючи від десертів і закінчуючи гарячими та м'ясними стравами. Всі ми бачили ці, не знаю, курку начинену чорносливом. Чорносливом, смачно. Також властивості не втрачаються при термічній обробці чорносливу, що дуже цікаво. Тобто компоти з чорносливу, відвари, це все лишається корисне з повними вітамінами. Узвар просто з чорносливу. Це один із улюблених напоїв мого тата. Він всіх заохочує його пити. Це корисно, це треба пити. А ми з мамою любимо готувати чорнослив зі згущеним молоком і всередині із грецьким горіхом. Яка це смакота? Так, Наталка, ти повинна пообіцяти, що після Великого дня ти нас всіх пригостиш в кабінеті чимось смачним з чорносливом. Сливом і з грецькими горіхами. Але це буде вже з понеділка, а зараз ми мусимо подивитися сюжет. Дивимось. Мої вітання! Сьогодні з вами лікар-дієтолог, велнес-консультант Наталя Бочарова. Всі ми з нетерпінням очікуємо велике християнське свято – Великдень. І для того, щоб це свято було дійсно радісним, потрібно дослухатись до деяких порад лікарів. Адже часом неправильне споживання їжі, невміле комбінування продуктів і надмірне вживання алкоголю може призвести до дуже поганих наслідків. Це загострення різних хронічних захворювань, а також виникнення гострих. Отже, від чого найбільше страждають українці в цей час? Перша причина – це є завелика кількість їжі, переїдання. Адже багато хто утримувався від деяких видів продукту, не вживали багато їжі і на свято вирішили дозволити собі все. А це є не дуже добре. Друге – невміле поєднання продуктів під час святкових днів. І третє – неправильне приготування. Для того, щоб залишатися в доброму настрої, доброму гуморі і мати прекрасне здоров'я, дослухаємось до таких порад. Перше – вживаємо їжу невеликими порціями, не перевантажуючи свій кишково-шлунковий тракт. В поєднанні обов'язково мають бути багато продуктів, які містять клітковину. Адже клітковина забирає на себе і лишні калорії, і шкідливі речовини токсичні, які є, можливо, трішечки в тих продуктах. Не перевантажуємо жирною, копченою їжею наш шлунок. І даємо дуже багато салатів, свіжої зелені, овочів. Тому що, власне, поєднання важкої білкової і жирної їжі з овочами – це є добра комбінація, бо в овочах є уже природні ферменти і ензими, які покращують травлення. Для того, щоб ще краще відбувалися відтік жовчі, перетравлені, переварювання їжі, додаємо такі традиційні українські страви, які подаються. Це є хрін, це є трішки гірчиці. Дуже добре, якщо це приготовлено вдома, тому що, власне, ці гіркі компоненти, вони сприяють доброму переварюванню їжі. І намагаємося уникати прямого смаження. Краще м'ясо відварювати або запікати, додавши до нього різних спецій і попередньо замаринувавши. Тому що уже під час маринування відбувається ферментація, власне, продукту, а коли ще поєднання з гарними овочами, салатами, свіжою зеленню, з продуктами, які містять велику кількість клітковини, покращуються процеси травлення. Отже, даваємо перевагу свіжій зелені, здоровій білковій їжі у вигляді запеченого або тушкованого м'яса. Також не забуваємо про молочно-кислі продукти. Краще, якщо це будуть власного виробництва. Це може бути йогурт або кефір, або будь-який молочно-кислий продукт, приготовлений вдома на запасці. І не забуваємо вживати велику кількість води, бо саме вода є прекрасним природним детоксикантом, який виводить шлаки і допомагає травленню і взагалі життєдіяльності організму. Також додам декілька цінних порад. Щодня вживаємо декілька суцвіть брокколі, тому що ця вид капусти дуже сприяє детоксикації і покращенню травлення. Друге, додаємо кожен день пів
чайної ложечки куркуми, можна до йогурту, можна до будь-якої страви, яку ви будете вживати. І третє, не забуваємо вживати напій з цикорію, який містить велику кількість інуліну і допоможе також в роботі кишково-шлункового тракту. А ще невід'ємним атрибутом цього свята є Пасха, бабки, які часто випікають господиньки. Я знаю, що ви печете це все досить смачно, але декілька порад. Адже, додаючи багато яєць, маргарину, масла, сметани, олії, цукру, зазвичай ми робимо це все смачним, але не дуже корисним. Адже окрім надмірної величезної кількості калорій, це є прості вуглеводи, жирний продукт, і це є величезне навантаження на шлунково-кишковий тракт. Для того, щоб зробити хлібобуличні вироби більш здоровшими, спробуйте, проекспериментуйте деяку частину, додавши до муки вищого сорту цільнозернову муку. Це допоможе знизити глікемічний індекс цього продукту і покращити його травлення. Також дайте менше цукру, можливо, замініть на стевію. Це природній цукор, який робиться з рослини стевії, який має низький глікемічний індекс. А також подайте Пасху, можливо, з якимись ягодами, свіжозамороженими, тому що ферменти і ензими, які є в ягодах, також будуть сприяти зниженню глікемічного індексу і покращенню травлення. Ми, звичайно, не забуваємо за стародавні рецепти сирної Пасхи, яка буде дуже-дуже доречна. Отже, святкуйте весело і дбайте про своє здоров'я і здоров'я своїх ближніх, адже воно сьогодні в тренді. Дякуємо Наталії Бочаровій за корисні поради та цікаву інформацію. Ти знаєш, хотіла тобі розказати, що мої руки нарешті дібралися до книги «Форест Гамп». Нереальна книга. Знаю, що фільм також просто чудовий, але навмисно не дивлюся, хочу дочитати книгу, а потім вже дістатися до фільму. Ти дивився, до речі, фільм? Я тобі заздрю, по-перше, що ти читаєш книгу, тому що я ще її не читав. Не читав? Правда. Але фото з фільму. Це фото з фільму. Але я дивився фільм, і це просто нереальна історія. Клас, так? «Форест Гамп» – це просто супер. Що ж, можливо, розповімо глядачам, котрі не читали і не дивилися фільм, трішки про сюжет. Так, без проблем, так як я його дивився, зараз трошки перекажу. Я щось додам. В центрі фільму знаходиться такий трошки недоумкуватий «Форест Гамп» з видатного міста Грінбоу, це штат Алабама в США. Ось він маленький, побачимо. Так, сюжет починається з дитинства героя, а закінчується тим, як Форест відправляє свого сина до школи. Угу. По ходу сюжету Форест бере участь у найважливіших подіях американської історії ХХ століття та мимоволі справляє величезний вплив на поп-культуру США. Знаєш, що особливим прийомом, застосованим у фільмі, є безпосередня участь Фореста в реальних історичних подіях та його знайомство з деякими також реальними історичними особами. У дитинстві Фореста в будинку його матері на якийсь час зупиняється молодий Елвіс Преслі. Після спілкування з Форестом Елвіс переймає у нього манеру розгойдувати стегнами, так як він танцював. Так, що потім так. Дуже стає популярною, до речі. Ти побачиш це в фільмі. Так? Так. Форест потрапляє згодом в команду американського футболу університету Алабами так, завдяки я вже прочитала. Знаменитому тренеру так. Цієї команди Полу Брайтону. В результаті Фореста включають до складу All America, символічна це збірна найкращих гравців американського футболу, з якою там він зустрічається з президентом Кеннеді. Ось так. Під час прийому Форест встигає випити 15 пляшок напою Dr. Pepper. І на питання президента, що ви відчуваєте, він відповідає, що мені потрібно вибачте відлити. Спілкування Фореста з президентом. Це наша просто плазма рівень. Мене спокушає подивитися фільм, я не буду туди дивитися. Вже пошвидше дочитаю і дістануся до фільму. Клас. Так, ну поки твоє бажання буде з часом зростати, тільки зростати, ми поговоримо про переглянемо рецензію ще одної дуже крутої книги. О, тоді дивимось. Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Юрко Матевищук і до вашої уваги рубрика «Про читати». Сьогодні ми поговоримо про книжки, які описують про долю підлітків, але вони також стосуються і дорослих.
Отож, перша книжка, про яку я вам сьогодні хочу розповісти, називається «Сіль для моря» або «Білий кит». Написала її молода авторка, яку звати Анастасія Нікуліна. Це її роман-дебют, роман-буря, як зазначають у видавництві. І дійсно, скажу, що презентація цієї книжки і перше її видання дуже вдалося. В даній книжці авторка намагається зрозуміти, чому саме такі ситуації трапляються у наш час. Вона намагається дослідити саме душу підлітка, їхні проблеми, хто кому допомагатиме, чи білий кит Лізі, чи Ліза білому киту, якраз є і головним в цій книжці. Я не скажу, що ця книжка лише для дітей, лише для підлітків, тому що вона буде навіть більшим меседжем для їхніх батьків, для дорослих, які мають знати про це питання і мають це проговорювати своїми дітьми. Вартість цієї книжки складає близько 90 гривень, вона виконана досить добре і читається дуже швидко. І мені дуже подобається в даному випадку, що автори звертаються до глобальних тем через культуру, через літературу, зокрема. Тому про іншу книжку я також хочу згадати. Це книга, яка також супроводжує наболілі і важливі теми в нашому суспільстві. Книжка Марка Лівіна, яка називається «Ріки та дороги». Загалом Марк Лівін – це автор, який вже встиг полюбитися багатьом читачам. І він ж також, окрім того, є автором кількох книжок до цього. Наразі він звертається до тем, які важливо порушувати в наш час. І головним героєм цієї книжки є 14-річний Матвій, який хворий на синдром Аспергера, тобто на аутизм. І дуже важливо, що саме ця тема проговорена у цій книжці. Також важливим меседжем є те, що навіть на обкладинку звернути увагу, що вона є супер обкладинкою, і якщо її розгорнути, то ми бачимо деякі деталі, яких немає на супер обкладинці в твердій палітурці. Власне, оформлення цієї книжки є головною підказкою до подій, які відбуваються в цій історії, тому що, власне, діти з цим синдромом є дуже особливими, і вони живуть дещо в іншому світі, і інколи вони не звертають уваги на те, що відбувається довкола нас. Це дуже вкрай важлива книжка для нашого суспільства. Це книжка-історія про страхи, переживання та питання того, як нам вирішити в цій ситуації. І мені дуже імпонує те, що наразі ми дійшли культурно до того моменту, коли ми можемо проговорювати власне ці події, які відбуваються довкола нас. І це ще один меседж до того, аби ми також звертали увагу на іншу інакшість, перепрошую за тавтологію, але така вона вже є в нашому суспільстві. Вартість цієї книжки складає близько 100 гривень, і я просто раджу її прочитати, аби розуміти, власне, питання, які поставив у цій ситуації Марк Лівін. А з вами була рубрика «Прочитати». Я бажаю вам всього найкращого і до наступних оглядів. Що ж, а в нашій студії вже є ранковий гість. Це Іван Гешко, голова Чернівецької обласної організації Національного олімпійського комітету. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Як настрій? Як прокидалися до нас? Розповідайте. Ну, настрій чудовий. Хочеться сказати, що не була проблемою проснутися так ранку, тому що кожен ранок починає з пробіжки. Так, до речі, який ваш рекорд? Рекорд саме в чому? От відстань. Відстань? Ну, коли займався професійним спортом, то відстань саме була рекордною – це 30 кілометрів. Ого, зранку 30 кілометрів. Це коли тренувалися, так. А зараз таких нема, там, в районі там, 10-16 кілометрів на тому тижні був пробіг, так. Це легко, дуже багато. Задоволення, так. Це кожного ранку у вас традиція, ви розпочинаєте? Ну, знаєте, не завжди дається ранком, але стараюся знайти час, тих 40-50 хвилин в день, щоб приділити пробіжці. Тобто 16 кілометрів – це 50 хвилин, так? Ну, не завжди 16. 16 воно може бути ну, там, раз тиждень. Але пробіжки є там від 6 до 12 кілометрів, інколи 16 кілометрів. Для того, ну, зараз йде такий якраз період часу, щоб підготувати себе для участі в змаганнях. Знаєте, зараз досить розвиваються сильно пробіжки, марафони, півмарафони по Україні, і є багато, куди мене запрошують. І кажуть, щоб не впасти. Ви налаштований. Так, щоб налаштуватися, і щоб можна було подавати дистанцію. Для того роблю такі певні тренування, щоб можна було подавати ці дистанції. А так стараюся в середньому там 8-12 кілометрів. Так, в залежності від настрою, фізичного такого настрою, долаю цю дистанцію, задоволення.
Клас. До речі, сьогодні, якщо не помиляюся, Міжнародний день спорту на благо миру та розвитку. От знаємо, що ви часто буваєте гостем на різних подіях спортивних, і нещодавно в Чернівцях було відкриття Міжнародного дня спорту. Так, як це відбувалося? Знаєте, співпали ці дні, якраз було проводилося Герої спортивного року в Києві, нагородження кращих спортсменів року. Тому мені не вдалося бути тут в Чернівцях, але Національне олімпійське відділення взяло активну участь в цьому. Ми відкрили, передали книги олімпійської тематики в бібліотеку Національного університету. Також на кафедрі університету були проведені змагання, відкриття з різних видів спорту. Ну і в місті, знаєте, у нас зараз традиційно на вихідні дні дуже багато приходить різних змагань. От знаємо, бачили світлини на вашій сторінці на Фейсбуці, що ви були на урочистій церемонії нагородження, як ви вже згадали, Герої спортивного року. Як там все відбувалося, які ваші враження від цієї церемонії? Ну, знаєте, мене традиційно запрошують на ці урочистості, тому що коли проходила перша така урочистість, якраз я став тоді був переможцем спортсмен року у 2007 році за досягнення у 2006 році. Ну, мене традиційно сюди запрошують і хочеться відзначити, що з кожним роком сама організація цього заходу, вона росте і в цьому році досить приємно, вони так ми розширили, тому що раніше було там, прийшли там в палаці там Україна або ще в різних постійно закладах воно проходить. І в цьому році вже в такому, знаєте, більш європейському, світовому, коли я був на світових там гран-прі. Так, знаєте, червона доріжка. Так, так? Червона доріжка. Перед цим збираються в одному залі всі попередні, поки всі сходяться, спілкуються. Тому що, ну, не завжди здається, знаєте, ми всі одні, одних спортсменів всіх знаємо там по телебаченню, так? А дуже рідко, коли ми зустрічаємося в одному місці. Є можливість поспілкуватися так довше, навіть познайомитись. Навіть познайомитись. І це спілкування йде годину на спілкування в цьому залі, там чай, солодощі. Потім переходимо в офіційну частину, це в великому залі вже проходить. Це вже ніби як концерт, так? Так, і концертна програма, і вітання номінантів, представлення номінантів, і вітання переможців, хто перемагає ті чи інші номінації. Ну і після цього також ще таке неформальне спілкування також за вечерею. То в цьому році, ну, в перший раз так в такому так потужно, широкому, так? Потужному, широкому і досить приємному, я думаю, правильному форматі. Тому що багато спортсменів між собою познайомилися, які до цього часу знали один про одного тільки там через телебачення і засоби масової інформації. От ви з ким познайомилися в цьому році? Кого ви не знали? Ну, з нашим новим олімпійським чемпіоном. Так, також Олександр Авраменко. Авраменко, також Жан Беленюк, яким там вдавалося тільки там заочно знайомитись, так, там раз тільки бачились. А в цьому році, так як було більше часу для спілкування, то спілкувалися. Також старими друзями, старими спортсменами, які... Зустрічі завжди приємні, теплі, так? Завжди приємні, приємно завжди узнати, хто чим займається, де хто де зараз знаходиться. І так, як ми кажуть, досить приємно і багато емоцій після цього залишається. Мені здається, що ви, як ніхто, спостерігаєте за Олімпійськими іграми. То в мене перше до вас питання, як вам взагалі виступ Олімпійської збірної України на цих іграх? І друге, про Олександра Абраменка ми вже згадували, як ви вважаєте, це випадковість, тобто отримання золотої медалі, чи це все-таки очікуваний результат? Ну, знаєте, про випадковість я би не сказав, тому що це його не перші Олімпійські ігри. Так? Ми знаємо, він вже посідав і там восьмі місця і був, як кажуть, на крок до цього. Знаєте, спорт це знаємо в історії, що дуже багато є спортсменів, які на протязі спортивної кар'єри вони були, наприклад, постійно там по пару разів чемпіонами світу. До самих Олімпійських ігор в них були рекордні результати. Так? Але кажуть, треба пасти. Потрібний момент, потрібне місце, знаєте. І от ми знаємо з інтерв'ю його з Олександром, як він сказав, що вони попробували там зробити прыжок, який на тренуваннях майже не вдавалося їм робити, тому що там не було можливостей там. І вони з тренером, ну, тренер сказав, що якщо ми цей прыжок виконаємо, так, то ми зможемо завоювати медаль. Ну, він пішов на ва-банк такий, взяв і
Зробив цей прыжок, і суддів не було вже варіантів, як надати найвищі бали нашому спортсмену, знаєте. Що стосовно виступу, знаєте, ми очікуємо, ну, якщо брати, треба брати загальну ситуацію в нашій країні, не можна брати, ми знаходимося по всіх показниках десь на задніх місцях, так? А хочемо, щоб наші спортсмени здобували і боролися з тими були країнами першими. Та були всюди першими. Тому я рахую, що виступ наш більш-менш вдалим, так? З того, що ми маємо, то це є і наш результат. Є над чим працювати ще, ну, так? Ну, завжди є над чим працювати. Я впевнений в тому, що на наступних Олімпійських іграх у нас все одно буде краще. Так. Нам потрібно як не жити на негативі, а надіятися на краще. На вашу думку, от спорт на Буковині, чим можемо пишатися і що ще потрібно вдосконалювати? Ну, знаєте, у нас є багато є чим пишатися, не хотілося б зараз акцентувати на чомусь одному. Ну, перше, що у нас, це добре, що дуже багато проводиться спортивних заходів, так. Проблема в нас є, я рахую, дві проблеми. Це інфраструктура, напевно, тому що дійсно вона бажається, щоб вона була набагато кращою, тому що немає де займатися. І наступне, це є, з чим ми зараз дуже сильно стикнулися, це є кадри. Тому що ми знаємо любі ситуації, кадри вирішують все. Знаю, що в тому році, наприклад, закінчило кафедру фізичного виховання в нас 36 студентів, і ні один студент не пішов працювати по своїй спеціальності. Зараз, зокрема, хочу сказати, ну, так як кажуть, легка атлетика, мені вона більше до душі. І ми працюємо так, тому що я ще є віце-президентом Федерації легкої атлетики України. І що стосовно, хотілося б сказати, що як і в нас в області, так і в всій Україні, це є молоде покоління тренерів. Так? Тому що, що б ми не говорили, зараз дуже набагато ужесточилися правила в спорті, зокрема антидопінгові. Так? Ми йдемо вперед і потрібно більше звертати увагу там, на методику. Вона, ну, як в будь-якій сфері все змінюється, так само і в спорті. Так, і ми віримо, що будуть зміни на краще. Так. Нам режисер підказує, що в нас вже от зараз буде ефір заповнений новинами. Ми дякуємо вам за нашу розмову, цікаво. Ми ще продовжимо, а далі в ефірі новини. На годиннику в ефірі телеканалу «Буковина». У студії для вас працює Лілія Вакарюк. У середмісті Чернівців пролунав вибух. За словами очевидців, каміння розлетілося на кількадесят метрів, пошкодивши припаркований поруч автомобіль. Що спричинило вибух, дізнавалася моя колега. Тут, на перехресті вулиць Богдана Хмельницького та 28 червня, газовики випробовували нові комунікації, після чого, за словами очевидців, і прогриміло. Октавіан працює поруч із місцем, де трапився інцидент. Розповідає, в цей момент саме вийшов на вулицю. Бачив, що робочі тут стояли з машини, з компресором, накачували повітря в трубу, певно робили якісь випробовування, і заглушка не витримала, труба була набагато нижче, тобто вона взагалі на землі лежала, і земля була теж набагато ближче. От, заглушка не витримала. Фахівець із зв'язків із пресою «Чернівцігазу» нам повідомили, що загрози для мешканців не було. За її словами, трубу не підключили до природнього газу. Відбувалося випробування розбудованого газопроводу, тиском повітря, в результаті чого утворився звук, схожий на вибух, але це не був вибух, там просто пошкодився ущільнюючий матеріал. Ремонтні роботи на цьому місці газовики продовжать після Великодня. Марина Болечева, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Чернівці вкрила пилюка. Люди скаржаться, у місті нічим дихати і просять комунальників пошвидше відмити вулиці. Тим часом екологи кажуть, атмосферне повітря забруднене передусім викидами від автомобілів. Мирослав Солонар продовжує. Проспект Незалежності, обідня пора, висушені дороги, здіймають пилюку автомобілісти і двірники. Когось це дратує, а хтось ставиться спокійно. Мені особисто да, бо я постійно боліє бронхами, у мене бронхіт. І тому
дуже-дуже тяжко. От я ж кажу, зараз іду і задихаюся. Ну, по зрівнянню з другими місцями нормально. Протягом цього року, розповідають екологи, в Чернівецьке повітря потрапило понад 30 тисяч забруднюючих речовин. Здебільшого це викиди від авто. При обласному гідрометцентрі діє спеціальна лабораторія, де науковці стежать за забрудненням повітря. Його тут перевіряють 4 рази на добу. Кажуть, над містом літають важкі метали, які небезпечні для організму людини. Сезонна проблема, треба перетерпіти. Уже більше буде, якби розквітне все, позеленіє, буде більше затримувати дерева нашу трошки пилюку, і буде краща ситуація. Пилюка, що вкрила Чернівці, затримається ненадовго, кажуть синоптики. На вихідні вони прогнозують дощі. Тим часом за такої погоди не варто забувати і про відповідний одяг. Департамент скаже, все прибрано, і ми самі об'їдемо, бачимо, що все чисто, можна мити. Та поки комунальники продовжують прибирати міські вулиці, а чернівчани поширюють інтернетом відео невдалої спроби очистки автошляхів. Сподіваються, що ефект від миття доріг буде кращим. Мирослав Солонар, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». У чистий четвер на центральній площі міста презентували великодню атрибутику «Писанковий дивосвіт». Чернівчани мали змогу побачити 3-метрову дивописанку, яку створила дизайнер Наталія Бордіян. Окрім цієї, на площі встановили ще й 5 малих писанок розміром 60 на 90 сантиметрів. Це моя вже друга писанка, я в минулому році теж брала участь. Цього року планувала створити суто буковинську, тому і назвала «Буковинський розмай». Передивилась багато літератури. Буковині притаманні великі такі символи, великі орнаменти, червоний колір. Тому вирішила виконати саме в буковинському такому, в буковинській техніці, в буковинському стилі. Дуже подобаються писанки, які відтворюють завжди буковинський колорит. Тому що буковинська писанка, вона не зрівнюється. Космач, хваля, ще якісь, вона особиста. Нам дуже сподобалася виставка. Ми побачили її з маршрутного таксі і вирішили, що ми обов'язково маємо сюди прийти і сфотографуватися. І нам дуже повезло, тут є дует писанка, ми сфотографувалися навіть з ним. Так що дуже сподобалося. А яка найбільша писанка сподобалася? Найбільша писанка? Танечка, яка тобі найбільша писанка сподобалася? Мені сподобалась найбільша писанка там, де квіточки зелені. Покажи її. Це вже другий рік я приходжу на цю виставку. Роботи є надзвичайно цікаві, авторські роботи. Я дуже закохана, наприклад, Житарюка писанку, ви побачите, Анатолія. Вона і взагалі всі писанки. Ну це моя улюблена писанка. А головна теж змінюється її дизайн кожного року. Цього року вона така заквічена під хрест. Зверніть увагу, який у нас хрест заквічений цього року. І така ж сама заквічена писанка. Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті буковина.tv. Я ж з вами не прощаюся. Зустрінемося о 13:30 на телеканалі «Буковина». Дочекайтесь. Доброго ранку, Буковина. Доброго ранку. Вдячні колегам за новини. А далі, що вдягати сьогодні і якою буде погода, дивіться. Отже, на території Буковини 6 квітня хмарно з проясненнями, вранці та вдень невеликий дощ, решта часу без істотних опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 5 до 10 тепла, денна температура становитиме 10-15 градусів вище нуля. У Чернівцях 6 квітня хмарно з проясненнями, вранці та вдень невеликий дощ, а решта часу опадів не буде. Температура вночі становитиме 7-9 градусів із позначкою плюс, денна температура плюс 12, плюс 14. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1946 році плюс 27, а мінімальна у 1963 мінус 6. Час сходу сонця 6 квітня 6 година 43 хвилини, а заходу 19:53. Тривалість світлового дня 13 годин 10 хвилин. Вже за два дні Великдень. Так. От, а та сьогодні Страсна п'ятниця. В п'ятницю напередодні свята Пасхи розіп'яли Ісуса Христа.
Віруючі люди в цей день нічого не їдять до виносу плащаниці з вівтаря на середину церкви. А звичайно, це відбувається десь о 2-й годині пополудні. Існував звичай в Страсну п'ятницю обносити плащаницю тричі навколо церкви. Так, це був гарний звичай. В огорожі біля церкви в кілька рядів стояли люди по-святковому одягнені і панував спокійний урочистий настрій. На Галичині в Страсну п'ятницю дзвони замовкають. У дзвіниці до бантини чіпляють грубу дерев'яну дошку і замість дзвонів дзвонар двома дерев'яними молотками виклепує по цій дошці, сповіщаючи людей про службу Божу. Момент винесу плащаниці, да. Діти також вистукують спеціальними ручними калатальцями. От, як ти тільки що сказала про великі дерев'яні дошки, так маленькими калатальцями. Повернувшись із церкви, родина, звичайно, сідає за стіл обідати. Обід в Страсну п'ятницю, звичайно, пісний. Навіть риби їсти в цей день не можна. Не можна, так. Так, здебільшого обходяться городиною капуста, картопля, огірки та інші якісь овочі. Так, ще здавна, до речі, вважалося, що в Страсну п'ятницю ні шити, ні прясти не можна. Великий гріх також рубати дрова або що-небудь тисати сокирою. Колись наші господині в селах в цей день робили дві роботи. Це пекли паски та садили капусту. Вважалося, що це можна робити, тому що ну, це не гріх. Але ж насправді кажуть, що іншу працю на землі також не можна робити. Угу. Тому що саджати в щось день, в цей день це може означати те, що не буде врожаю. За народним віруванням, в Страсну п'ятницю не можна співати, тому що це гріх. На Херсонщині кажуть, що співає в Страсну п'ятницю той, хто на Великдень буде плакати. У багатьох країнах світу Страсна п'ятниця – це вихідний день. Взагалі багато людей це свято називають звично уже Пасха, а від деяких можна почути Пасха. Як правильно і яка різниця, почуємо просто зараз. Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми з'ясуємо, чи взаємозамінні назви Пасха, Пасха, Великдень. В українській, як і в інших мовах, слово «пасха» вживається на позначення відповідного єврейського свята. Від «пасха» утворене українське «пасха» – білий солодкий хліб, що його випікають до Великодня. Назва ж весняного християнського свята – Воскресіння Христа – Великдень. Це буквальний переклад відповідного грецького найменування – Великий день. До речі, назва Великдень засвідчується ще в текстах 11 століття. В українській мові до слова Великдень є прикметник Великодній. Наприклад, щороку ми святкуємо Великдень. У Великодній кошик кладемо Пасху, писанки і крашанки. Отже, запам'ятайте, Пасха – назва єврейського свята. Весняне християнське свято – Великдень. Іноді помилково Великдень називають Паскою. Проте Пасха – білий солодкий хліб із додаванням великої кількості яєць, цукру та масла. І не забувайте, помилки робить кожна людина, проте виправляє лише мудрість. Отже, не забувайте, що свято Великодня не можна називати Паскою, тому що це насамперед те, що печуть і потім освячують. Так. Так. А ти знаєш, що найстаріша жінка України, семинаханя з Буковини, відзначила своє 107-ліття. Привітати матушку Іоанну прибули паломники з різних куточків України. Це просто неймовірно. Так. Схемонахиня Іоанна є настоятельницею жіночого монастиря Афонської ікони Божої Матері в урочище Кип'яче, яке називають жіночим Афоном. А передасть атмосферу, яка в день народження схемонахині Іоанни панувала в монастирі, Людмила Мельник у своєму сюжеті.
привітати схемонахиню Іоанну під час спільної молитви в день престольного свята обителі на честь похвали Пресвятої Богородиці прибули паломники з різних куточків України. До схемонахині завітали і її рідні з сіл Малий Кучурів та Васловівці, що в Заставнівському районі Чернівецької області. Це моя хрещена мама. Я не думала, я ще в ці роки говорила, виділа свою маму хрещену. А так дав Бог, що я дожила і вона дожила. Може, з її хвіні вже теж нікого немає, я не знаю, кого вона ще хрестила. Це, що я знаю, що вона мене хрестила. Вона ще буде дякувати на ногах, що її Бог так дав таку крепость, що вона у 107 років ще має фіну. Що можемо поспілкуватися. Чаті племінники, бо наші родичі вже старенькі, моя мама вже померла. Мій тато теж помер. У нас ще є дві сестри, але вони вже похилого віку, вони вже не можуть їхати в далеку дорогу. Вже ми більше тепер узнали, як вона була переселена, що вона вернулася на батьківщину, а потім вже тут оселилася. Я є племінником схемонахині Іоанни, скажімо так. Я не один племінник, нас досить таки багато тут є. До речі, вдячний, що у 107-й день народження якраз об'єднав трошки сім'ю, бо ми рідко збираємося, а прийшовши відсвяткувати цей день народження, ми якраз тут поговорили між молитвами і про неї, і про це. Наскільки мати розповідала, була велика сім'я, було 5 братів, 2 сестри, і у одного брата Дмитра якраз народилася Марія, зараз Іоанна. Жила вона в селі певний час, під час війни, там достатньо, скажімо, була вислана в Сибір. Довгий час була в Чернівцях, наскільки я розумію, там вона поселилася, зараз знаходиться тут. Ну, розумна, поважна жінка, скажімо так, всі її цінують. Найстарніша жінка в Україні, іменинниця, радо спілкувалася з рідними, яких не бачила багато-багато років. Згадувала, де стояла їхня хата, де маленькою дізналася про початок Першої світової, а згодом рятувала земляків від епідемії тифу, годувала хворих сметаною з ложечки. Багато років страждала і не знала щастя. Можливо, зараз вони повернулися тим, що схемонахиня Іоанна постійно у молитві, має радість бачити дітей, відчувати біля себе онуків, знати, що починається новий день, і є можливість причаститися, є можливість посповідатися Богові. І дякуючи молитві, вона і живе, говорить отець Роман. Схемонахиня Іоанна рада бачити всіх, хто прокладає свій шлях з добрими намірами до Бога і шукає молитовної підтримки та благословіння. З усіх усюд дорогою добра йдуть до жіночого Ставропігійного монастиря Афонської ікони Божої Матері в урочищі Кип'ячі. Іменинниця у свій день народження звернулася до всіх вірян з віршем про вигнання Адама з раю. Цього її навчили ще дідусь і бабуся. Живе схемонахиня Іоанна з молитвою у серці і з добром у душі. Так, ми продовжуємо великодню тему. Так. А сьогодні в нас є вже ранкові гості, які нам допоможуть і розкажуть, як можна прикрасити свою оселю до свята і що зробити власними руками. Тому в нас не просто зустріч, а хендмейд. У нас гостя Олеся Шаргут, майстер хендмейд виробів. Перепрошую. Так. Доброго ранку. Розкажіть, з ким доброго ви прийшли? Ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Я прийшла з своєю дочкою Шаргут Софією. Це доброго моя ранку. Перша доброго учениця. І ми прийшли сьогодні вам показати, як можна, як легко з природнього матеріалу створити декор пасхальний і прикрасити будинок. Ну що ж, давайте. Що ми будемо робити? Так. Розкажіть нам. Що ми будемо робити? Ми будемо робити картиночку декупаж ось на такому кусочку дерева, угу, який в кожного в домі є, хто поза межами міста живе, або можна навіть сидіти. І будемо робити в техніці декупаж ось такі чудові пасхальні картинки. Чудово. А з чого починати? Почнемо з того, що беремо пензлики, так, ви будете ми робити. Долучитися, долучайтеся, це досить легко. Беремо, супер, пензлі і
загрунтовуємо нашу дощечку. Так, білою фарбою. Так, білою так? фарбою, угу. так, ось візьміть. От ми повністю прогрунтовуємо дощечку, так. обережно не замастіть. Ну, робота така творча, так що якщо зараз... Ой, так подобається, клас. Думаю, що не страшно. Ти любиш фарбувати, так? Дивися, так. Коли ми загрунтуємо нашу дощечку, покриємо поверхню повністю білою фарбою, нам потрібен буде час, щоб трішечки підсохла наша фарба, угу. щоб перейти до другого етапу роботи. Так. так, ми це все ретельно. Для чого ми робимо білою фарбою? Щоб наш малюнок краще було видно. Бо якщо щоб краще зображення було. От він так? покритий уже, і ми чекаємо трішечки часу, і тим часом готуємо нашу серветку. Угу. Береться звичайна серветка з гарним малюночком і відділяються три. Будь-який візерунок, який вам до вподоби. Можуть бути українські, такі з українськими темами. Я взяла ось такі так, гарні. Якщо ми вже говоримо про зайчики. Великдень. Да, ми я взяла, вибрала мотив пасхальний. І відриваємо саме те, що нам потрібно. Угу. От мотивчик ми відділяємо зайві два шари. І вибираємо тільки шар з картинкою. Так взагалі можна робити дуже різні якісь картини, просто для прикрашання своєї оселі. Звичайно, звичайно. Причому різної величини. Що чудово, що чудово, що навіть дітей. Так. От в мене це почалося, все починається, я люблю казати, з бажання. Угу. У мене це все почалося одного недільного пізнього ранку, 11-й ранку, я це угу. побачила в інтернеті. Ой, як легко створюються картинки. І вирішила собі почати робити. Купилася фарба, дощечка і вийшла. Перша робота вийшла, потім я долучила дочку, потім подругу. І так уже останні 5 років. Як взагалі підготовка до Великодня у вас? Підготовка, гарний настрій, вже зробився пасхальний декор, як то кажуть, і собі, і друзям. Так, ви і в нас в студії так все облаштували. І до вас до студії прийшов. Акцент зробився на природньому матеріалі, який маловідомий багатьом жителям нашої угу. області. Саме на лісовому мосі, на гілках берези. Так, от бачимо, така чашечка в нас. Така чашка в нас зроблена. В основі іде газета і обклеєна гаряча гіпсова підставка. Це гіпсова підставка, знизу, ага. газета. І на яку ми ліпимо лісовий мох. Ми надаємо форму газетою кружки, і воно досить міцне. А ось ця форма? Це просто... Це газета. Це так? З газети ми зліплюємо форму, угу. надаємо і ручка з газети, і обліплюємо просто мохом. Досить усе, знаєте як, просто. Все генеральне просто. Але це так і виглядає, ніби декоративні ніби квіти і гілочки берези понавкруги. Будеш чай? Так. Кружка може бути використана в подальшому як кашпо для квітів. Тобто купляємо квіточки, так. кактус і ставимо. Оригінально. Може виконана бути у різних формах, розмірах. Угу. А чайник вже просто йде як додаток до сервізу. Набір ще був. Так, набір. І дуже гарно зараз наближається весна, літо, столи на терасах. От поставити собі на стіл на дворі для гармонії. Для прикраси. Саме перекрашати, як декор. Ну, скажіть, будь ласка, який декор найпоширеніший на Пасху, на Великдень? Зазвичай це пасхальне дерево, всі ми знаємо. Пасхальні вінки. Всі звикли до новорічних вінків. Ні, є так, ще пасхальні, які несуть достаток у дім. Ось ми можемо бачити. Так, які несуть достаток у дім. Головне, щоб це був вінок сплетений був з природнього матеріалу. Тобто може бути використані гілки берези, угу. гілки лози, яку обстригають зазвичай в цей період, верби. І прикрашений був зеленню і весняними квітами. Тоді цей вінок символізує достаток і добро і несе в дім. Ну, ви зазвичай з якого матеріалу? Я працювала з вербою, ще не плела вінки. Угу. Вам зізнаюся, чесно, з лози і з гілок берези. Ось у нас ось цей вінок. Це гілочки берез. Берез. Гілочки берези сьогодні, весняні квіти і писанки. Зазвичай символіка Великодня – це писанки різного так. кольору, весняного такого кольору, яскравих кольорах. Виглядає дуже-дуже гарно. Так. Правда. На які свята взагалі ви ще виготовляєте декор?
До кожного я займаюся майстер-класами до кожного тематичного свята. До 8 березня новорічні свята це була використана шишка карпатського тису. Ми ліпили підсвічники, ми ліпили також вінки, ялинки. То навіть на кожне тематичне свято свій декор, як то кажуть. Ваша донька давно вже вам допомагає у виготовленні декору? Все почалося з такого, якби гри, та як кожна мама тягне за собою дочку підлітка, тобто 5 років, як і я. З самого початку вона зі мною, і завжди на кожен захід я завжди кажу, я мама підлітка, можна дочка прийде зі мною. Дочка завжди зі мною долучається до кожних заходів. Як тобі взагалі виготовляти своїми руками? Таку дуже красу? Дуже цікаво. Це, ви знаєте, я виготовляю, я знаю, що я сама це зробила, ніхто інший, навіть не моя мама. Ось, знаєте, у мене був ноутбук, старенький. Я вирішила, так, треба зробити декупаж, зробила. Це Павла буде цікати ця тема. І що вийшло так? Супер, дуже кльово. Ми, якби знали, принесли в студію, показали, як старого, навіть не старого, з любого кришку до ноутбука задекупувати, зробити в техніці декупаж і зробити його оригінальним. Він не втратиться поміж інших. Вона вже чітко знає, де її ноутбук, коли йде на якийсь захід. Мені цікаво, як це зробити? Якими матеріалами користуватися? Це ж не можна ж його фарбувати, мабуть, просто так. Чи можна? Весь матеріал, з яким ми працюємо, він екологічно чистий на водній основі. Тобто безпечний для роботи. Навіть лак, коли покриття йде лаком, він на водній основі такого молочного кольору і він не шкідливий, навіть без запаху йде. Тобто безпечно. Працюється всіма матеріалами безпечно. Ти зрозумієш? Так. Що не вистачає твоєму ноутбуку. Декупаж. Потрібно зробити декупаж. Так. Розкажіть про звідки ви черпаєте натхнення, звідки до вас приходять ідеї? Ідеї, деякі ідеї, наприклад, ось це гніздечко. Ми активно на Новий рік проводили майстер-класи в школах по підсвічниках, а в мене в голові от сиділо гніздечко, я його вже бачила. Це з гніздом. А деякі моменти буває, в нас інтернет є. Підглядаємо в інтернет. Так, як з декупажу почалося саме з інтернету. Я взяла. Одні ідеї є, самі народжуються, одні підглядаємо в інтернет, є можливість. І отак воно. Ми ще тут не можемо, так? Далі. Можемо, вже підсохло, можемо пробувати. Тепер беремо іншу паночку з клеєм. Беремо чисті пензлі або витираємо ці, щоб не замастити. Так. Беремо наш мотив, розміщаємо його. Ой, в мене такий милий зайчик. Так, це... вам курчає, так? Добре. А, це таке якось на тому курча. Так, у вас таке курча. Ми пасхальні мотиви робимо. Так. Софійка долучиться також. Зайчика чи курчатка зробиш? Курчатка, я ще не робила. Беремо клей, головне, витріть. Беремо клей, багато клею беремо. І беремо, як Софія робимо? Дивіться, від центру і аж до краю. І добре приклеїмо. Рівномірно, так. Притискаємо, так, приклеїмо, але поверх серветки. І беремо багато клею. Якщо буде мало, салфетка порветься. Порветься, так. Так, щоб мій кролик був по центру. Так. Виглядає просто. Дуже нічого просто. Нічого складного. Так. Ви розумієте, я працюю з дітками від 3 років, я головне кажу, немає нічого складного, якщо правильно пояснити, якщо правильно знайти. Так. Навіть дітки 3-річні вже роблять декупаж зі мною. О, і що вони виготовляють? Що їм під силу вже? Вже під силу розмальовувати в техніці спонж – це малювання губкою кухонною, звичайною губкою. Є багато технік – картини з піску. І навіть техніку декупаж. От, гарячий пістолет ми починаємо працювати з дітками близько з 10 років. Угу. Це вже безпечно, дитина розуміє, що може впектися, і техніка безпеки. А з 3-річними саме в таких цікавих, нескладних техніках, в вигляді гри. І ми працюємо. Ось такі пасхальні віночки виготовляєте разом? Пасхальних віночків, дуже було багато зроблено за цей передпасхальний період. Саме у вигляді відкритих уроків, до свят. Дітки одягалися в вишиванки, читали віршики, декламували віршики, співали пісеньки. Запрошені були і вчителі, і батьки. Було, так. І потім ми проводили святковий майстер-клас. Так. Разом з батьками. Саме спільна робота дітей і батьків. Це дуже... Батьків, напевно, море задоволення. Море задоволення, тому що зазвичай ми дорослі і показуємо, що
ой, немає часу, нам не вистачає, ми це не вміємо. А тут ми показуємо на цих майстер-класах спільних, ми показуємо, що з часу не потрібно багато, знань якихось не потрібно. Все дуже легко і просто. Так, все дуже легко. Дивіться, якщо ми приклеїли, тепер закріплюємо, ставимо пензлики і прикріплюємо пальчиком. Так, приклеїмо, провіряємо і розглажуємо зморшки. Так. І зайве обриваємо. На ваше око професійне, мені достатньо вже. Дуже достатньо, да. І зайве забираємо. Ага, ясно. І хай підсихає. Так. Можна сказати, що наш виріб готовий, залишився завершальний етап. Як це мило, клас. Та це взагалі, слухайте, так, це так затягує. Скільки? 5-10 хвилин часу? 5-10 хвилин, так. Ще один етап у нас залишить, але який ми не зможемо тут покриття лак. От і все. Розкажіть про покриття, коли, через скільки воно має висохнути? Зараз десь півгодинки потрібно, щоб підсох наш виріб, і потім покривається лаком, і на протязі години перший слой схвачується і висихає. І далі вже, а двічі покривати не потрібно, так? Одного разу? Можна й двічі, але достатньо от на стіл, достатньо один раз було покрити, щоб витерти від пилюки в майбутньому. Можна було картинку доглядати, витерти від пилюки. Так, подивіться своїм оком майстра, що у мене вийшло. Гарно треба обірвати, вийшло, так? Обривайте зайву серветочку. Зайве обриватиме. А воно легко так обривається. Клей звичайний йде, чи? Клей ПВА. Так, звичайний канцелярський клей. Так, акрилова біла фарба, якщо немає в будинку. Я завжди мамам кажу, мами, у вас є акварельні фарби, у вас є гуаш в кожної мами. Так. Не обов'язково акрилову фарбу. Це так, дуже... Так, обірвали зайве, все. Софія, звичайно, швидше від нас впоралася. Ну, це рука майстра, розумієш, ми це робимо вперше. Софія вже проводить майстер-класи, долучається. Ой, чудово. Це так, просто неймовірно. Мені подобається. Так. Просто погляньте, що вийшло в мене. Оп. Яка краса. В мене теж. У вас дуже красові роботи вийшли. Так. Дякую. Дякуємо. Нам це приємно чути. Пасхальний декор виготовлений. У нас вже все готово, так. Так, так, лише витерти руки залишилось. Так, ой, дякуємо. Так, дай мені трошки. Будь ласка. Дякую. Бачите, це ж, дорогі гості, ваші от короткі побажання всім нашим телеглядачам. Ми бажаємо смачної Пасхи, гарного... як святкового настрою, гарного настрою, добробуту і миру у ваших домівках. Я так само вам бажаю дуже смачної Пасхи, щоб у вас все було добре і миру навіть на всій Україні, щоб закінчилася війна і все було дуже добре. Все у нас буде добре. Так. Дякую. А ми також кажемо всім телеглядачам до зустрічі завтра на телеканалі «Буковина».